Хай зачекає світ, коли я з тобою. Що би там не було, я не здамся без бою. Давай просто радіти, ти у мене є. Життя моїм була, життям і будеш. О-о-о-о. Життям і будеш. О-о-о-о. Життям і будеш. Де той час, де кохання дні загубились у час, заховались у тіні. Буде важко, я маю мету, твоє серденько до себе пригорну. О-о-о-о. До себе пригорну. О-о-о-о. До себе пригорну. Стало холодно, відгукнись мені, знаю, не ідеал. Він приніс тобі, пробач за все. Якби ти знала, я хочу знову сказати кохана. О-о-о-о. Сказати кохана. О-о-о-о. Сказати кохана. Де-де-де-де-де-де. О-о-о, хай зачекає світ. Назарій Сопяк знову у студії «Файного ранку». Молодий, талановитий музикант тернопільський. Дуже раді тебе бачити знову. Взаємо. Пісня комусь присвячується, дівчині, напевно. Звичайно, дівчині присвячується. Класно. Знаєш, Назара, мені так сподобалося на кінці. От тобі ще присутній десь там всередині саксофоніст, так, який десь там вигукує. Він так помаленьку виривається. Житті, напевно, так. Типу. Я думаю, що так. Класно. Що змінилося з того часу в творчому житті, як ми з тобою останній раз мали інтерв'ю? Ну, насамперед, я думаю, що багато не змінилось. Uh-huh. Я продовжую писати, продовжую шукати себе. Також, ну, мені здається, що все ж таки змінився напрям стилістики тої, в якій я писав. Так. Тобто раніше це були якісь інструментальні більше треки, там, ну, написання мінусів для своїх пісень. Зараз я змінив стилістику і поки що пишу суто інструменталки. Uh-huh. Інструменталки комусь і, напевно, що більше в жанрі, такого, не знаю, репу, хіп-хопу такого. Mm-hmm. Ну, а це справді дуже важливо і дуже круто. Ти великий молодець, що пишеш авторські пісні, і вони yeah. мають хороше звучання. От ми часто задаємо таке запитання для молодих виконавців, чи важко розвиватися їм музично тут у Тернополі? Справді, я думаю, що не важко, тому що є всі можливості, є, ну, насамперед, певні студії, є репетиційні бази. Mm-hmm. Я думаю, ну і все залежить від власного бажання. Окрім того, я знаю, що ти час від часу зараз організовуєш такі собі виступи в різних кав'ярнях, так, mm-hmm. Тернополя. І сьогодні також маєш так, якийсь так, так, так. В яко, скажи, не заклад не називай, але скажи вулицю. І о котрій годині, можливо, хтось з наших телеглядачів хоче. Якщо це безкоштовно, можеш навіть назвати і заклад. Якщо це безкоштовно. Так, це Парма кафе. Сьогодні mm-hmm. музика та вино, така невеличка вже буде рекламка. Ви можете прийти туди і, звичайно, послухати. Там будуть різні кавер-версії відомих, відомих хітів, також в такій лаунчовій більше атмосфері. Але я знаю, ти разом з дівчиною будеш виступати, так? Чи... Так, так. Ви разом в такій собі... Такий творчий дует, ага, можна так класно. Сказати. Ага, класно. А вона співає чи грає? Звичайно, вона співає, я думаю, можливо, навіть скоро вона сюди і завітає, так, то, якщо буде, так, звичайно, якесь мінімальне запрошення. Є такий дуже романтичний гурт, я їх називаю, Женя і Катя, так? Так, от, так, це дуже круто, коли хлопець і дівчина, це вже чоловік і дружина, виконують пісні. От їздять по різноманих фестивалях. Соно в тебе. От є плани, щоб десь виступити ще на якихось фестивалях? Ну, звичайно, є плани, але, ну, я думаю, що все ж таки, поки що варто доробити весь матеріал, mm-hmm. якусь більше, ну,
не знаю, його закидати в інтернет, там поширювати і так далі. Тобто, щоб більше людей на такому інтернет-просторі тебе почуло. Uh-huh. Потім вже, я думаю, коли вже певна буде якась така мінімальна популярність, будуть свої люди, прихильники, тобто тоді можна виходити на якісь трошки більші рівні. Але я знаю, рівні. Що ти поширюєш свої треки, так і в Ютубі маєш канал, так? Так, яким звичайно. Чином його розвиваєш? Важко сказати, що я його розвиваю, я поки що закидаю uh-huh. туди треки, там певна аудиторія, ну, якась назбирується. Звичайно, я ділюсь ссылками на Ютуб, там, в інших мережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, так. Uh-huh. Ну, свої люди точно є. Uh-huh. Там же далі, ну, в принципі, я зараз не очікую багато переглядів так далі і слухачів. Я просто для того, щоб ви сказали конкретну об'єктивну думку. Це мені дуже важливо, до речі. А от я дивилася якийсь пост в тебе нещодавно в інстаграмі про конкуренцію. Там йшлося, зокрема, не про конкуренцію, а саме про критика. Тих людей, так, тих людей, які недооцінюють, можливо, твою творчість, так, і роблять якісь зауваження. Як ти, зокрема, ставишся до критики? Ну, дам таку поправочку. Цей пост був щодо треку. Так. І це була тематика того треку. Це він був в такому більше експериментальному хіп-хопі, не знаю, от щось таке. І не всім там... зайшло, так? Так, по суті, не всім зайшло навіть. Я би сказав, це була тематика цього треку, і в ньому йшлося про те, що завжди в нашому житті є такі люди, які там ставлять нам підніжки, там, ну, не вірять в наші сили. І це не тільки в музиці, а в будь-яких сферах. Тобто варто не звертати на них, не знаю, там приступити через цю ногу чи що, і просто піти далі. Ну, я думаю, так. Минулого інтерв'ю, напевно, що Мирослава запитувала тебе, хто твій кумир? Було таке? Твій кумир змінився? Скажу так, кумири, насамперед, це, напевно, що ті люди, які... На кого ти рівняєшся? От мені важко сказати, справді. Чию музику ти слухаєш? Серед української? Насамперед різну. Українську, ну, дуже різну. Тобто, не знаю, включаю радіо, часом навіть так є з цих людей. От так, прям в наушниках собі радіо. А не пробував свої треки продавати на радіо? Не пробував, але питав представників радійної сфери, так, яким чином це можна зробити. І просто питав думки щодо деяких треків. Наприклад, там мені здається, що цей трек відповідає тим міркам, чи він би, в принципі, на радіо пішов би. Ну, і мені дали чітко знати, що потрібно, щоб він там крутився, і який формат має бути цієї пісні. Тобто, стосовно тернопільських гуртів, хто тобі до вподоби тут? Ну, мені до вподоби, по суті, Тріода. Тріода? Нещодавно вони нас були у прямому ефірі. Так, мені подобається їхня музика, мені подобається їхній посил і те, що вони несуть людям. Тобто, навіть якщо це така вокальна формація Тріо, то насправді вони справді роблять круто і тим більше допомагають взагалі Україні там на сході, і це велика їм повага. Також така є позиція. Так, є така позиція. На зараз як думав, щоб поїхати на талант-шоу? Думав, навіть пробував ще, навіть в минулому ефірі були такі питання. Думав, пробував, ще раз повторюсь, але от... Нагадай, ще... де ти пробував? Пробував на кастинг «Голосу», в Києві їздив, так, але, напевно, що не був тоді готовий настільки. І, можливо, не ті пісні мені... Зараз мені здається, що не ті вибрав пісні для того, щоб розкрити більше свої якісь певні вокальні дані. А що тобі на кастингу сказали? Мені сказали, що вам перезвонять. Вам перезвонять? Так, звичайно. Стандартна відповідь. Я поїдеш туди? Я думаю, так. Думаю, так, навіть не тільки саме на цей касан, а ще на якісь інші вкрайні. Це класно, що ти намагаєшся і не зважаєш на всі ці якісь моменти, які стають на перешкоді до досягнення цієї мети. Я хотіла запитати, скільки часу ти, Назаре, можеш витратити на виготовлення, створення нового треку? Це може бути, це варіюється від, власне, самого треку, чи ти за день можеш зробити або ж за місяць? Зробити можна його... Ну, вже в такому вигляді, як ми його слухаємо, в плані того написання в програмі, можна зробити там до 5 годин. Ну, мені, власне, це виходило настільки. А в якій програмі ти це можеш? В FL Studio. Це безкоштовні програми, тобто зараз можна, ну, можливо, це там, я рекламую якісь піратські, але це насправді все можна безкоштовно скачати на теренах інтернету і все доступно. Є багато можливостей там. Так, просто бажання, ти сідаєш, ти шукаєш то, що тобі потрібно, ти вводиш те, що тобі потрібно, і насправді тобі все вибиває. Кліком скачуєш, розвиваєш, слухаєш, підходить, не підходить, і там вже. А особливо, коли тебе мотивує ще дівчина, правда? Ти там сидить біля тебе, і ти за пару хвилин робиш так, ну трек. Ого. Тобі важлива її думка? Звичайно, вона мені дуже допомагає. Вона
в музиці, так можна сказати, сучасним, Селена прошарена дуже сильно. І вона в мене вокалістка, дуже чарівно співає. І завжди, коли вона співає, я прям надихаюся її вокалом. Вона пробуджує цей якийсь, як то кажуть, вайб у цій хвилі, прям коливання. Я чула таку думку, що люди однакових професій, їм важко вжитися разом, тому що ви говорите постійно про одне і те саме, а немає якогось різноманіття у житті. Чи є таке? Ну, в нашому випадку не так. Насправді ми, коли говоримо про теми стосовно музики, ми наоборот одне одному більше, певне, там підказуємо, як в цьому плані, чи як в іншому плані. Чи, наприклад, ділимо своїми вразами. Так, стараємося. Назара, що ти нам будеш наостанок грати? Яка це буде композиція? Також авторська пісня називається «Акварелями». Вона є на SoundCloud і є в Ютубі. Круто. Проте в такому більше бендовому інструменталі. Це буде сьогодні, спробую так в акустиці. Хочемо почути. Особливо так не готувався саме на неї, але хай буде отак. Малюю небо акварельми, холодними кольорами та частіше теплими. Проведу рукою хмари, наче звати, що доторкнусь, буду сонце зустрічати. Намалюю небо акварельми, між глибоку і зірками безмежними, і зеленим сяйво північне зображу, не знаю, чи колись невідоме побачу. Намалюю небо акварельми, між глибоку і зірками безмежними, зеленим сяйво північне зображу, не знаю, чи колись невідоме побачу. Назар Сап'як у прямому ефірі «Файного ранку». Назаре, ми тобі хочемо побажати лише класної, якісної музики, звісно, побільше поціновувачів твоєї злетів. Творчості. Так, і, як підкреслює Мирослава, творчих злетів і успіхів. І будемо наступного разу чекати вже разом з дівчиною. Обов'язково. Дякую. Друзі, дякуємо і вам за те, що впродовж цих 2 годин ви були разом з нами. Хочеться, залишається лише побажати вам гарних вихідних, і нехай ви завжди насолоджуєтеся компанією зі своїми друзями, рідними і близькими. Всім хорошого настрою. Ми вас дуже сильно любимо. І вже з наступного тижня, з понеділка, очікуйте в цій студії наших колег Ірину Прокопишин та Юрія Матевищука. Отож, побачимось. Па-па!